22 січня на календарі. Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо. Вже за мить мої колеги розкажуть про таке. Повернення додому на Закарпатті зустрічали бійці 128-ї бригади. День Соборності – урочистості в обласному центрі Закарпаття. Медична реформа – структурні зміни. Небезпечна недуга – ситуація із захворюваністю на кір. Різдвяна вистава – безкоштовний сеанс для найменших. Ужгород зустрічав бійців 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону 128-ї бригади, які повернулись додому із зони проведення антитерористичної операції на сході України. Закарпатські військовослужбовці перебували на передовій упродовж 8 останніх місяців. Наразі ж для кожного бійця передбачена відпустка. Зустрічали героїв і наші журналісти, тож далі більше. Зранку біля військової частини 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади людно. Перед головною брамою зібрались рідні, близькі та друзі військовослужбовців, які приїхали із зони АТО. Декількома автобусами бійці 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону заїжджають на територію частини. Перші кроки на рідній землі переплітаються з обіймами та радісними привітаннями. Дехто з військовослужбовців приїхав з поповненням. Антон, який привіз зі сходу нового друга, кота Рижика. Старецька, Рижик. Там родився в нас. Останні 8 місяців бійці провели в зоні проведення АТО. За цей час перебували на різних позиціях, як в Луганській, так і в Донецькій областях. Кажуть, на жаль, говорити про закінчення військових дій не доводиться. Кожен день там проходить по-різному, як стріляниною, так і без неї. Ну, у нас іменно там, де ми стояли, там більш-менш нормально. Було і тихо, було і гучно, тобто по-різному було. Наразі бійці проходитимуть свій внутрішній статут, здаватимуть військове спорядження, зброю, боєприпаси. Після чого, за словами командира батальйону, всі отримують довгоочікувану відпустку, яку матимуть нагоду провести в колі сім'ї та друзів. Зараз буде здача військового майна, зброї, боєприпасів. Після цього буде надана відпустка всім 100% терміном на 40-45 діб. Після повернення з відпусток будемо займатися плановою бойовою підготовкою на своїх навчальних полігонах. Також за день до того в обласний центр приїхали бійці танкової роти, яка є частиною Закарпатської 128-ї гірсько-піхотної бригади. Понад півроку у зоні АТО. Кілька десятків бійців 1-го гірсько-піхотного батальйону 128-ї бригади повернулися додому. На щастя, усі службовці ступили на рідну землю живі та здорові. Чоловіків переповнюють емоції, кажуть, нарешті повернулись до рідних. Було важко, проте не шкодую, що віддали свій обов'язок державі. Наш перший батальйон виконав завдання в зоні АТО і повернувся в пункт постійної дислокації. В повному складі, з технікою. Ну і будемо проводити заходи спочатку, скажімо так, реабілітації, відпустки. Ну і далі будемо займатися згідно розпорядження. Дислокувалися бійці на околицях Горлівки між Турецьком та Авдіївкою. З настроєм повернулися всі в оселі. Терміном перебували трошки більше півроку. Всі в оселі задоволені тим, що приїхали додому. У річний план заходів ООН внесли врегулювання ситуації на сході України. Про це повідомив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак. У той же час Гримчак висловив надію, що окуповані території Донбасу у 2018 році повернуться до складу України. Нагадаю, 18 січня Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому законопроект про реінтеграцію Донбасу. За відповідне рішення проголосували 280 народних депутатів. Нагородили за мужність. Петро Порошенко доручив нагородити орденом за мужність 3-го ступеня старшину Савулу Ярослава Івановича. Закарпатець, який мешкає на Тячівщині, нещодавно звільнився з лав Збройних сил України. Він служив у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді та 81-й окремій аеромобільній бригаді. Наприкінці 2014-го, на початку 2015-го року брав участь в обороні Донецького аеропорту. У Луганській області тюремний строк отримали троє бойовиків, двоє диверсантів та один інформатор ОРЛО. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. Так, до 10 років позбавлення волі засуджено тричі раніше судимого представника терористичного групування «Призрак», якого оперативники СБУ затримали у Рубіжному, де він переховувався після завершення бойової кар'єри. До 5 років ув'язнення засуджено мешканця Голубівки на Луганщині, який, перебуваючи в складі так званого 2-го армійського корпусу ЛНР, залучався до чергування на незаконних блокпостах бойовиків.
Також до 2 років ув'язнення з конфіскацією майна засуджено 2 диверсантів, які планували терористичні акти на декількох об'єктах в Лисичанську. У січні 2018 року вказані судові рішення набрали законної сили. 22 січня Україна святкує та відзначає День Соборності – воз'єднання з УНР та УНР. В обласному центрі Закарпаття цей день відзначили по-особливому. Вулицями Ужгорода містяни пронесли 100-метровий прапор України. У такий спосіб люди вкотре продемонстрували – Україна єдина. Події 1990 року. 21 січня майже 500 000 осіб з усієї України утворили живий ланцюг. Від Львова до Києва, тримаючись за руки, жителі продемонстрували – Україна єдина. Це був перший живий ланцюг у День Соборності. Та з того часу традиції незмінні. Лучшого праздника може бути? Ні. От так ми і живемо, так і будемо продовжувати учити наших внуків, правнуків, праправнуків, щоб цей день завжди от так торжественно провели. Сотні закарпатців в Ужгороді спочатку поклали квіти до підніжжя пам'ятника Шевченка, а згодом утворили живий ланцюг, тримаючись не за руки, а 100-метровий український стяг. І рушили. Від площі Народної і по набережній вшанували покладанням квітів і Августина Волошина. Військові діти, чиновники, правоохоронці, сотні небайдужих містян ішли міцно тримаючи стяг та ділилися своїми емоціями. Шановуємо пам'ять загиблих наших героїв, які обороли, віддали своє життя за наше теперішнє. Це Схід і Захід разом, які об'єдналися у 1918 році. І ми завжди пам'ятаємо, вони в наших серцях. І от сьогодні ця дата, вона якраз символічна. Ну, у мене дуже добрі емоції. Я хочу побажати, щоб надалі Україна залишалась незалежною. А військові про День Соборності відгукуються по-особливому. Кажуть, вважають це свято чи не найважливішим у році. Зараз, коли агресія на сході України і нас пробують поділити, але ми не здамося. Ми будемо соборними, незалежними, ми будемо міцною державою, де будуть сильні збройні сили, які будуть захищати український народ, українську державу і розділити не дадуть нікому. І будуть мирно, заможно жити всі громадяни нашої держави. Так що я всіх вітаю з цим насправді дуже великим святом всього українського народу. Слава Україні! 100-метровий стяг понесли центральними вулицями міста. З оркестром під патріотичні мелодії, через пішохідний міст, символічно об'єднавши 2 береги Ужа. І трохи про дату. З жовтня 1918 року відбувалися переговори між УНР та ЗУНР про об'єднання. Згодом в січні прийнято повну незалежність УНР. І вже 22 січня 1919 року на Софіївській площі у Києві проголошено акт злуки. І хоч об'єднання проіснувало тільки півроку, а згодом УНР і зовсім зникла з мапи світу як незалежна держава, 22 січня залишилось в історії України знаменною датою. У символічний день об'єднання ужгородці бажають Україні миру та соборності. Єдність країни, схід і захід, всі нації, всі люди, хай єднаються, хай бережуть мир той, який є. У 2018 році Закарпаття отримає 218 мільйонів гривень на ремонт та утримання місцевих автодоріг. Ці кошти передбачені в рамках дорожнього фонду, створеного в ході законодавчих змін. Кожна область України отримає субвенцію, визначену формульним розрахунком у залежності від протяжності кілометражу доріг. Найбільше виділили Харківські, Вінницькі та Полтавські області. Вони отримують приблизно по 600 мільйонів гривень. Найменше отримують Івано-Франківська область – 279 мільйонів гривень, Закарпатська – 218 мільйонів гривень та Чернівецька – майже 183 мільйони гривень. У 2017-му туристи збагатили Закарпаття на майже 3 мільйони гривень. Протягом 2017 року до місцевих бюджетів Закарпатської області надійшло 2 мільйони 900 тисяч гривень туристичного збору. Ця сума збільшилась на 702 тисячі гривень у порівнянні з відповідним періодом 2016 року. Варто зазначити, що найбільше вказаного збору адміністровано у Мукачівській ОДПІ – понад 807 тисяч гривень, у Чурицькій ОДПІ – понад 711 тисяч гривень, в Виноградівській ОДПІ – більше 587 тисяч гривень. На Закарпатті судитимуть експрацівників «Закарпатгазу», котрі привласнили понад 225 тисяч гривень.
Завершено розслідування та скеровано з обвинувальним актом до суду кримінальне провадження щодо привласнення, розтрати та заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем стосовно трьох учасників організованої групи з числа колишніх працівників Мукачівської філії ПАТ «Закарпатгаз». Слідство встановило, що двоє з працівників Мукачівської філії «Закарпатгазу» проходили до споживачів, мешканців міста та району, і протиправно отримували від них гроші за виготовлення технічних умов щодо встановлення додаткового газового обладнання та відповідних актів на запуск газу. Після оплати зловмисники надавали підроблені документи з печатками та підписами одного з колишніх працівників товариства про успішну реєстрацію газового обладнання. Керівнику організованої групи суд обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою, іншим двом учасникам – домашній арешт. За вчинене винним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Нерівність зростає. 82% багатств світу володіє лише 1% людей. Про це свідчить дослідження Міжнародного об'єднання організацій по боротьбі з бідністю «Oxfam». Відзначається, що минулого року світова економіка створила рекордну кількість мільярдерів, посиливши нерівність у світі. Більше 3,5 мільярда людей, що становлять найбільш бідну частину світового населення, взагалі нічого не отримали від глобального прибутку. При цьому з 2016 по 2017 роки кількість мільярдерів безпрецедентно зросла. За даними Oxfam, новий мільярдер з'являвся у середньому кожні 2 дні. Всього у світі налічується 2043 людини, яких вважають мільярдерами. До слова, більшість з них – чоловіки. Упродовж минулого тижня на Закарпатті по допомогу з симптомами грипу звернулося на 28% більше краян. З симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій до медиків звернулося 2825 осіб. Як повідомила завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик, показник захворюваності нижче визначеного епідемічного порогу на 38%. Серед захворілих переважають діти шкільного віку та дорослі віком від 30 до 64 років. Збільшення хворих майже вдвічі спостерігається в Перечинському, Мукачівському, Бергівському районах та в місті Мукачеві. Проте порогових значень захворюваність не досягла. Наразі в Україні зареєстровано близько 3000 випадків кору. 8 людей вже померло. Відтак, спалах небезпечної хвороби в країні триває. На Закарпатті також спостерігається інтенсивне поширення інфекційного захворювання. На Тячівщині з 22 січня на карантин закрили навчальні заклади. Яка ситуація на Хустщині, дізнавалася моя колега. Наразі в інфекційному відділенні Хустської районної лікарні перебуває всього одна людина, хвора на кір. Це дорослий чоловік. У день зйомок зранку інфікованих числилось 3. На стаціонарному лікуванні знаходилося ще 2 дітей. Їх медики вже виписали. Загалом з початку року цю інфекційну хворобу на Хустщині мало 6 місцевих. 4 дітей і 2 дорослих. Без ускладнень, середнє перебування хворого в лікарні 10 днів. 9-10 днів. Це як діти, так і дорослі. Значить, 2 дорослих – це хуст, а дітки – це є хуст, одна дитина – це контакт з мамою, і 3 район. Кір-вірусне захворювання здатне уражати всі вікові групи, незважаючи на те, що найбільш уразливими до кору вважаються діти. Однак найбільш схильними до ризику тяжкого перебігу кору є діти молодше 5 років, дорослі старше 20 років, вагітні жінки та люди з будь-якими імунодефіцитними станами. Наш район, скажімо так, відчув більше на собі цю хворобу в жовтні місяці 2017 року. Тоді у нас була найбільша захворюваність. Тепер вона якби пішла на спад і тримається там на одному рівні. Спалах кору в Україні обумовлений саме відмовою свого часу від вакцинації. Принаймні, така офіційна заява МОЗу. Закарпаття не виняток, як і Хустський район. Тут теж люди масово відмовлялися від будь-яких щеплень. Спалах взагалі інфекційних хвороб, вони йдуть циклічно. У нас такий спалах був самий сильний в останній раз – 2006-2008 рік кору, і тепер от є, то в першу чергу я вважаю вакцинація, відсутність її. Перебіг хвороби прямо пропорційно залежить від того, якщо навіть дитина хворіє, вона хворіє дуже легко, просто може там температура 1-2 дні, висипка пройшла і все. А от там, де не вакцинована дитина, там є і ускладнення, і все інше.
Характеризується кір вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі. Супроводжується кір зміною декількох періодів хвороби, які тривалий час протікають в організмі людини. Спочатку є такий продромальний період, який може бути до 5 днів. Потім з 5-го дня вже починається висип. Висип починається етапно. Спочатку починається з голови, ну, це більше щоки, ну, носогубний трикутник не вражається. Потім шия, до грудей, потім тулуб і вже кінцівки. Він йде поетапно. До слова, висип на шкірі може бути двояким – або гіперемований, яскраво-червоний, або блідорожевий. Крім того, при цьому збільшуються і підщеплені лімфатичні вузли, присутня задишка, стає важко говорити. І вже коли висип пройшов свій етап, температура знижується. І так само, як почав висип появлятися, так він сходить. Починає з голови, шия, груди і тулуб, верхні нижні кінцівки. Ізоляція хворого вкрай важлива, кажуть лікарі. Противірусна терапія, дезінтоксикаційна, антибіотик, якщо приєднується в нас, якщо, наприклад, є ускладнені гострі бронхіти, ларинготрахеїти, пневмонії. Попередити хворобу завжди легше, ніж лікувати. Вакцинація – найдієвіший спосіб профілактики. Щеплення від кору роблять згідно з календарем. Один раз в рік і повторно в 6 років. Якщо з різних причин вакцинація не зроблена, її роблять дітям у будь-якому віці. Але найкраще з інтервалом між щепленням мінімум 28 днів. Увага! Для дорослих застосовуються ті ж вакцини, що і для дітей. Щоправда, наразі з вакцинацією від кору виникла проблема. В Україні її дефіцит. На даний момент недостатньо, але обіцяє уряд, що вони найближчим часом нас дозабезпечать, бо та вакцина, яка була, тепер, до речі, почали більш інтенсивно люди самі щепитися, цікавитися, ну то правильно. Та, що була вакцина, її використали, але на даний час потреба в ній є, але уряд обіцяє цю ситуацію стабілізувати, додати вакцину найближчим часом. А тим часом, поки лікарі наголошують основний метод вберегтись від кору – щеплення, міністр охорони здоров'я запевняє, вакцинами регіони України забезпечені. Закарпатські ж обласні адміністрації констатують протилежне – препаратів для щеплення немає, і така ситуація ще з минулого року. Вакцини немає взагалі в області. От ці заяви керівництва Міністерства охорони здоров'я по телебаченню, що всі регіони забезпечені – це не відповідає дійсності абсолютно. Ще з минулого року звернення постійніше, що нам не вистачає. У нас Міністерство охорони здоров'я тільки менше третини забезпечило за 2017 рік від потреби. Ми змушені були звертатися за гуманітарною допомогою в Угорщину. Зараз два тижні взагалі закінчилася вакцина, немає. Ще два тижні тому лікарі використали усі залишки вакцин. Тим часом тільки за перший місяць року в області зареєстровано майже 300 захворілих. З них більше 70% – це діти, які не були щеплені. І здебільшого не через відмову батьків, а якраз таки через відсутність препаратів для щеплення. ВОДА запевняють, вже не вперше подавали звернення у міністерство, аби там звернули увагу на ситуацію, однак все безрезультатно. Кажуть, наразі ведуть переговори з партнерами з ЄС, аби ті знову допомогли вирішити питання з вакцинами. Вже з угорцями знову ведуть переговори, щоб виділити, але це просто неможливо. Такі речі, коли говориться по телебаченню одне, тут у нас різке вже йде до епідемії, наближається. А Міністерство охорони здоров'я заявляє, що все нормально, всі регіони забезпечені. Це абсолютно неправда. Були звернення, вони навіть відписки формальні не присилають. Навіть це найвищий орган Кабінету міністрів, міністерство, коли йде звернення від голови адміністрації обласної, і вони навіть не відповідають. Наразі вже ввели карантин у Тячівському районі, невтішною залишається ситуація на Ужгородщині та Хущині. Жителям варто бути обачними, адже недух передається повітряно-крапельним шляхом. Тому закарпатцям, які не захищені вакциною, краще уникати відвідувань місць великого скупчення людей. Варто додати, кір – одна з головних причин дитячої смертності у світі. Захворювання проявляється високою температурою, нежитим, кашлем, висипом. Недух дає ускладнення пневмонією або ж може викликати ураження головного мозку. Тож лікарі радять при можливості зробити щеплення, адже вакцини є у приватних клініках.
січні 2018 року на Україні стартувала медична реформа. У першому півріччі нововведення стосуватимуться первинної медико-санітарної допомоги, а вже до 2020 року зміни мають відбутися і у вторинній та третинній ланках. Наскільки готові до медичної реформи заклади Тячівського району, дізнавались мої колеги. Медична реформа фактично стартувала з 1 січня 2018 року. Проте варто зазначити, що великі структурні зміни не можуть відбутися в один день і навіть в один місяць. Тому поки що йде мова про перезавантаження первинної медико-санітарної допомоги. Ми розуміємо, що Тячівщина має дві районні лікарні, номер 1 і номер 2, і Тячівщина має дільничні лікарні. І на сьогоднішній день питання дільничних лікарень, воно стоїть як? Там треба утворювати на їхній базі утворити амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Заклади первинної ланки поки що мають зберігати, тому що не всі мешканці мають змогу лікуватися у місті. Процес виведення деяких відділень з первинної ланки буде проводитися поступово, щоб працівники медичної служби не втрачали робочих місць. В подальшому деякі відділення, це може бути реабілітація, це може бути хоспіс, але ми повинні зробити так. Ми всі розуміємо, ми не можемо зробити зараз це якесь скорочення або що, тому що там всюди є люди, це їх, вони є кормільцями своїх сімей. Тому ми робимо все для того, щоб зберегти людей, щоб люди від цього не постраждали. Реформа первинної ланки вже розпочалася, і першим відділенням, яке відчуло зміни, стала стоматологія. З 1 лютого ми утворили комунальний заклад Тячівська районна стоматполіклініка. Ми вивели з первинки, з амбулаторії, з дільничних лікарів, ми вивели всю стоматологію туди. І зараз всі стоматології будуть в одному закладі, а потім ми будемо в подальшому його так само реформувати. Для входження в реформу заклад первинної допомоги має підключитися до електронної системи охорони здоров'я. Для цього установа має бути забезпечена комп'ютерами та мережею інтернет. Тоді пацієнти зможуть укладати договори із обраними лікарями онлайн. Важливо, що тепер сімейного лікаря пацієнти зможуть обирати не за територіальним принципом. Первинна ланка – це буде отдільна ланка, на яку на сьогоднішній день ми знаємо, що в області є 242 мільйони. Ці кошти будуть розподілятися на райони. І, відповідно, це ми маємо зробити, і доступний інтернет має бути, це має бути зроблені ремонти наших приміщень. Люба людина, в тому числі, якщо мама там, або батько, за свою дитину, заключити договір із сімейним лікарем, на території якого вони не проживають. Це міняється вже територіальний принцип. Укладання договору – процедура непримусова. Проте, якщо людина свідомо відмовляється підписувати декларацію, їй доведеться з власної кишені сплачувати лікування у сімейного лікаря. Вже до 2020 року має запрацювати оновлена вторинна і третинна медико-санітарна допомога. На протязі цього періоду ми маємо створити, згідно документів, які регламентують, комунальні некомерційні підприємства. Наразі заклади вторинної допомоги тут працюють у перехідному режимі. Лікарня, який принцип функціонування є, це йде поступлення хворих по направленню як від сімейних лікарів, з поліклініки, від районних спеціалістів, самозвернення і екстреної медичної допомоги, які доставляються. У цьому закладі до медичної реформи готуються. У 2017 році закупили нове обладнання та зробили ремонти у палатах. Обладнання закупили, яке у нас було нагально, його потреба була. Колоноскоп, якого ми не мали. Це для обстеження хворих із патологією кишківника. Удалося закупити новий 75-літровий автоклав. Зараз цю проблему зняли. Також вирішено питання щодо концентраторів кисню. Вдалося покращити також матеріально-технічну базу лабораторій. І за поточний рік планують довести розпочати до кінця, щоб медична реформа якнайшвидше повністю вступила в дію. Протягом вихідних у Сваляському та Великоберезнянському районах на пожежах загинуло двоє людей. Так, у селі Люта, що на Великоберезнянщині, виникла пожежа у житловому будинку. Про загоряння проінформував рятувальників місцевий мешканець, котрий, проїжджаючи повз будинок, побачив у вікнах відблиски полум'я. На місце негайно направили вогнеборців. Під час гасіння в одній з кімнат рятувальники виявили тіло власника будівлі 81-го року народження. Інша трагедія трапилась вже у селі Неліпіно Сваляського району. Тут також загорівся житловий будинок. В одній з кімнат було виявлено тіло власниці будинку, на жаль, без ознак життя. Внаслідок пожежі знищено меблі та закопчено стіни у помешканні. Причина пожежі та сума збитків у обох випадках встановлюється.
Групу туристів у Карпатах знесло лавиною поблизу гори Піп-Іван. Семеро туристів з Києва не дослухались порад рятувальників, які рекомендували їм змінити маршрут спуску з гори та потрапили у снігову пастку. Туристи знехтували порадами спеціалістів, пішли обраним маршрутом та потрапили під лавину. До чергових Євірницького пошуково-рятувального відділення на горі Піп-Іван надійшло повідомлення від одного з учасників туристичної групи про те, що під час мандрівки Чорногірським хребтом, під час спуску поблизу озера Несамовите на території Яремчанської міськради, вони потрапили під лавину, їх знесло схилом. Додають рятувальники, на щастя, від сходження лавини ніхто не постраждав, а туристи з Києва обійшлись переляком. Вистава для найменших. Безкоштовний сеанс різдвяної вистави «Моя улюблена лялька» організувала Закарпатська обласна організація радикальної партії Олега Ляшка для підопічних медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Більше про благодійну акцію в нашому наступному матеріалі. Хореографічну виставу «Моя улюблена лялька», яка проходила в обласному музично-драматичному театрі, влаштували вихованці «Креатив Денс Студіо». Творили на сцені самі діти для своїх однолітків. Закарпатська обласна організація радикальної партії Ляшка долучилася до доброї справи. Обласний штаб політичної партії організував безкоштовний сеанс вистави для дітей медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Діти відвідали виставу «Моя улюблена лялька». Ми неодноразово вже дарували безкоштовні кіносеанси для діток Закарпатської області. І сьогодні вперше ми ініціюємо також подарунки у вигляді квитків на Різдвяну виставу «Моя улюблена лялька». Різдвяну виставу відвідали 10 підопічних реабілітаційного центру. Як розповідають батьки дітей, які також були присутні разом із ними, сьогодні в еру новітніх технологій заходи подібного роду дуже потрібні. Особливо для дітей з особливими потребами. Дуже добре, і я стараюся ходити кожен раз, коли є така можливість. Від нашого центру допомагають отак от нам, ну, високопосадовці. Дуже добре це відображається на дітей. І, ну, бо знаєте, тепер сучасніший світ, вони сидять вдома коло комп'ютерів, телевізорів, оце от постійний такий круговорот, а дуже треба, щоб вони частіше розвивалися більш у такому суспільстві між людей. Про потребу проведення таких культурно-освітніх заходів підтверджує і представник реабілітаційного центру. Через брак фінансових можливостей забезпечити всі потреби дітей заклад не в змозі. Тому радо відгукнувся на благодійну ініціативу. Діти сприймають оці всі вистави дуже цікаво, для них це дуже цікаво, корисно. Деякі роблять з цього виводи, міняються. На цьому закарпатський штаб радикальної партії Ляшка зупинятися не збирається. В планах на майбутнє організацію благодійних акцій вбачають одним з пріоритетів. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Виставка «До Дня Соборності. Зберегти історію. Медична реформа. Зміни на часі». Це вся інформація на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.